130 одиниць снігоприбиральної техніки, ще 30 тисяч тонн суміші для посипання, плюс спеціальний розчин, що не лишає після себе бруду. У мерії запевняють, місто готове до можливих погодних сюрпризів. Цьогоріч у титульних списках на прибирання 420 головних вулиць Дніпра. У разі сильних снігопадів у місто не пропускатимуть вантажівки. Для водіїв створять пункти обігріву на в'їздах. Там вони зможуть дочекатися, поки вулиці розчистять. Буде аномальне кількість, будемо аномально вибирати. В прошлом году были какие-то проблемы? Нет, хотя в прошлом году тоже снега было достаточно немало. Но в прошлом году у меня не было возможности подготовиться к этому всему. Не было ни песчано-соляной смеси, ни ропы, ничего не было. Не было даже резины зимней на технике. Как-то справились? Справились. Я думаю, в этом году, уверен, в этом году справимся точно так же.